Мої вітання. Ви дивитесь ATV. Сьогодні в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з директоркою департаменту комунікації та інформаційної політики Сумської міської ради Антоніною Кохан. Вітаю вас, пані Антоніно. І сьогодні ми будемо говорити, знову ж таки, про сферу тих питань, якими опікуєтеся ви. І хочеться почати з такого розділу, як петиції. Тобто це звернення наших жителів щодо питань, які їх найбільше турбують. Яка динаміка? Стало більше їх, менше? З якими питаннями сумчани звертаються? Мабуть, варто почати з того, що минулого року Суми серед понад 240 міст, які користуються єдиною системою місцевих петицій, стали лідером за кількістю поданих петицій. Тобто це говорить, так, ми лідируємо. Це говорить про те, що наразі петиціям довіряють, і цьому інструменту довіряють сумчани, в ньому бачать інструмент вирішення всіх своїх актуальних питань, які накопичилися в місті. Почну з того, що за 3 місяці, за перший квартал цього року, надійшло 56 петицій через єдину систему місцевих петицій. Тематика найрізноманітніша, але є такі петиції, які набувають значного резонансу. Чимало петицій цього року стосувалися заборгованості заробітної плати по НВО Фрунзе. І різного характеру, починаючи з того, що зобов'язати керівництво до виплат заробітної плати, хоча це не зовсім якби компетенція міської ради, але дотично, звичайно, ці питання є на контролі Сумського міського голови і міської ради, зокрема. Щодо недопущення оренди земель НВО новою компанією «Інженіринг». І ці петиції були надзвичайно резонансними. Кілька петицій вже розглядаються, і по ним підготовлено рішення на виконавчий комітет. Сьогодні, до речі, будуть розглядатися 2 петиції, які були досить резонансними і швидко набрали голоси. Про розгляд електронної петиції Петренка стосовно виплати заборгованості із заробітної плати колишнім працівникам АТ «Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання». І сьогодні на виконавчому комітеті можна прослідкувати про результати розгляду цієї петиції, про результати, які приймуть рішення виконавчий комітет, і про розгляд електронної петиції Волобуєвої «Відновити роботу молочної кухні». Тобто, крім того, що на деякі петиції даються вичерпні роз'яснення, то по деяким, які суспільно дійсно суспільно важливі, по ним приймаються рішення виконавчим комітетом та міською радою. Згідно з порядком подання електронних петицій, органами місцевого самоврядування електронні петиції повинні містити ті питання, які мають суспільно важливий інтерес. І є компетенцією міської ради. Саме через невідповідність цим питанням деякі петиції відхиляються. Скажімо, за перший квартал близько 10 таких петицій було відхилено. Ну, наприклад, там про припинення існування там певних партій в Україні. Але це питання, звичайно, не компетенція міської ради, тому вони були відхилені. Але на кожну петицію, хочу зауважити, на кожну петицію дається роз'яснення. Якщо вона не підпадає під визначення петиції, то потім уже передається структурним підрозділом і розглядається як звернення, як колективне звернення. Тобто я хочу наголосити на тому, що петиції є таким дуже рушійним інструментом консолідації громадської активності, і ми не можемо у людей забрати надію на те, що це дійсно дієвий інструмент, який можна використовувати у своїх зверненнях, у вирішенні питань розвитку міста. Тобто умови для того, щоб петиція була розглянута, не змінилися. Певна кількість голосів, певний термін, за який вона повинна їх набрати, так? Це залишається 250, здається? Так, 250 голосів повинна петиція набрати і 45 днів на збір підписів. Я хочу сказати, що деякі петиції, зокрема та петиція, про яку я говорила, про недопущення передачі в оренду земель НВО, інженерингу, набрала необхідну кількість 250 голосів за 2 дні. 4 березня вона була оприлюднена, 2 березня оприлюднена, 4 березня вже вона набрала необхідну кількість голосів. Але хочу, можливо, зупинитися варто саме на цій петиції, оскільки було зафіксовано факт підробних голосів. До нас зверталися люди, вони не вірили, що це дійсно так, вони вбачали в цьому якусь певну упередженість, але коли вони прийшли до нас, ми показали, що це правда так, направду. Ми давали запит
нашим координаторам із національної мережі модератору. Нам надіслали телефони і електронні адреси. Телефони не відповідали. І електронні адреси з усього було видно, що були зроблені з одного IP-адресу. Угу. Тобто все можна перевірити і все довести. Якщо, приміром, петиція за 45 днів там не набирає потрібної кількості голосів, вона йде на повторний розгляд, чи вона просто зникає, її потрібно по-новому подавати, якщо людина вважає, що її петиція важлива? Вона розглядається як звернення. Просто як звернення. Так. Ну, якщо ми говоримо, вже заговорили про звернення громадян, про особисті прийоми, то ми розуміємо, що зараз в умовах карантину очно поспілкуватися з кимось із посадовців, да, Сумської міської ради, з керівництвом міста досить складно. Тобто в якому форматі чи проходять ці звернення, особисті зустрічі, якщо вони проходять? Якщо ні, то як же вирішуються такі питання? Звичайно, робота із зверненнями триває, вона продовжується, вона не припиняється ні на жоден день. В першому кварталі 2021 року вже надійшло понад 1000 петицій, 1005 петицій, в яких було порушено 1020 питань різноманітного характеру. Це і питання комунальної сфери, здебільшого, це 34%, це питання комунальної сфери. Це ремонт житлового фонду, благоустрій прибудинкових територій і так далі. Питання поліпшення житлових умов, здебільшого пов'язані із реалізацією програми забезпечення житлом учасників АТО. І ці питання вирішуються. Тобто вони є на порядку денному, але вони вирішуються завдяки тому, що впроваджено цю програму. Питання транспорту, соціального захисту найрізноманітніше. Ми мають досить високий показник вирішуваних питань по зверненнях. Це 47%. Це досить високий показник. Хочу сказати, що всі ми із березня минулого року працюємо в умовах пандемії і здебільшого застосовуємо всі електронні ресурси, електронні сервіси для роботи з громадянами. Тому і звернення громадян приймаються здебільшого зараз і в телефонному режимі, і за допомогою наших електронних ресурсів. І телефонних звернень, наприклад, надійшло на 41% більше. Тобто законом нам зараз дозволено приймати не тільки письмові, а й телефонні звернення, законом передбачено, і, звичайно, електронні звернення. Хочу нагадати, що для всіх, хто хоче звернутися до міської ради, варто використовувати електронну адресу letter@smr.gov.ua. На цю адресу можна надіслати, можна зателефонувати на гарячу лінію 700-207 і звернутися до міської ради. Починаючи з березня 2020 року, ми дійсно перейшли на роботу в онлайн-режимі і в роботі із зверненнями громадян. Ми внесли зміни до положення про роботу із зверненнями, де зафіксували, що особистий прийом міського голови може транслюватися в онлайн-режимі. Для того, щоб узаконити нормативно, узаконити це положення. Спочатку пандемії було використано цей інструмент роботи із зверненнями, і 4 онлайн-трансляції особистого прийому міського голови вже було використано, було впроваджено у практику, за допомогою яких було розглянуто 45 звернень. Крім того, міський голова, застосовуючи такий метод в умовах пандемії, як виїзд за місцем проживання громадян. Таких виїздів було 12, і розглянуто було 83 питання. Тобто це також величезна кількість питань. За допомогою таких ресурсів і нових інструментів роботи з зверненнями було позитивно вирішено понад 46% питань. Доволі таки високий відсоток. Також міським головою та його заступниками з початку року проведено 8 прийомів громадян з особистих питань з використанням сучасних засобів комунікації або при посилених режимах безпеки. В умовах карантину на прийомах розглянуто 8 проблемних питань, позитивно вирішено 4 питання, 50%. До прикладу, скажімо, питання абсолютно різноманітні. Це можуть бути питання як і колективні питання, які стосуються, скажімо, певної території проживання, так і особисті питання. На звернення мешканки міста Суми пані Ніни Верхуші, їй було надано допомога у заміні суглобу, надана допомога в розмірі 57 тисяч. Тобто у людини було питання дійсно пов'язане із втратою здоров'я і допомогою у поверненні здоров'я. І така допомога була надана. На звернення Лідії Білик, те, про що я говорю, що звернення, які стосуються не тільки особистих питань, а, скажімо, певної сумісної території, там, догляду за прибудинковою територією, по вулиці Інтернаціоналістів 63Б було проведено облаштування прибудинкової території, знесено аварійне дерево, проведено ремонт дитячого майданчика. Крім того, хочу зауважити, що звернення громадян – це не тільки скарги, не тільки проблемні питання, а й конструктив.
конструктив, з яким звертається до міської ради, і цей конструктив цінний. Так от, враховуючи пропозиції мешканців, колективні звернення, було проведено облаштування прибудинкових територій за адресами вулиця Харківська, 9, вулиця Лермонтова, 17, вулиця Героїв Крут, 68А, 70А, 70Б, 72. Також враховані колективні звернення мешканців вулиці Добровільної з відновлення роботи маршрутного таксі номер 9. Зауважу, знову ж таки, ті моменти, з яких почала, що це наш великий потенціал активних громадян, які можуть бути залучені до управління містом, до продукування нових ідей у розвитку міста. Ну, ми ж, якщо ми говоримо, що от особисті питання, там звернення в умовах пандемії вирішувалися певним чином з урахуванням сучасних можливостей, так, онлайн-трансляції, там онлайн-спілкування, то чи не втратила, приміром, своїх позицій формування громади про діяльність органів міської влади в умовах карантину? Яким чином це вдавалося забезпечити? Ми дуже багато надзвичайно робиться у плані інформування громади про ініціативи, про результати напрацювань депутатського корпусу, виконавчого комітету, структурних підрозділів. І я хочу сказати, що у питанні інформування ми маємо позитивні напрацювання з електронними засобами масової інформації і з телебаченням, місцевим телебаченням, електронними ресурсами. І хочу сказати, що цього року уже всі послуги, інформаційні послуги, які ми забезпечує департамент комунікацій, пройшли тендерні процедури. Тобто прямих договорів уже цього року не існує, і не існує давно, там певне законодавство обмежує суми укладення прямих договорів. Минулого року ми впровадили новий підхід до співпраці з засобами масової інформації, оскільки це інформаційний продукт, такий самий продукт, як і решта. Площа у друкованих ЗМІ, вона коштує має певну вартість. Хвилина ефірного часу на телебаченні так само. Тобто ми повинні закупляти, використовуючи тендерні процедури. І цього минулого року договори заключали структурні підрозділи. Ми підсилили інформаційну складову у структурних підрозділах, галузеву інформаційну складову. Кошти були передані на структурні підрозділи, і вже там, скажімо, департамент інфраструктури, управління культури. Окремо кожен вирішував. Кожен вже вирішував і використовував цей фінансовий ресурс для підсилення інформаційної складової, для того, щоб інформувати громаду про зроблене, про власне напрацювання. Цього року усі наші інформаційні послуги пройшли тендерні процедури. Ми маємо економію коштів від запланованого фінансування, яке було передбачено програмою «Інформаційний простір». Маємо економію і маємо конкуренцію. Тобто уже цього року ми підготовили тендерні процедури, скажімо, закупівлі, оприлюднення нормативно-правових актів, співпраці з друкованими засобами масової інформації, співпраці із телевізійними каналами, забезпечення моніторингу з медіа. Ми проводили ці процедури через тендерний комітет і маємо суттєву, досить суттєву економію. Те ж саме стосується і онлайн-трансляцій. Суми також є одним із лідерів за забезпеченням прозорості усіх процесів, які відбуваються у міській раді. Це і онлайн-трансляції виконавчих комітетів, сесій міської ради, апаратних нарад міського голови і депутатських комісій. І онлайн, звичайно, хвилина, якщо трансляція, скажімо, виконавчого комітету чи сесії міської ради триває 4 години, то вартість вимірюється хвилинами. Це, звичайно, також додатковий фінансовий ресурс, який потрібно викласти надавачам цих послуг. Онлайн-трансляції також вже проведено тендер і визначається зараз переможець, але у нас є економія 600 тисяч на цій інформаційній послузі, яку ми закупляємо. Ну, я так розуміла, що інформаційного голоду громада Сум не відчуває в зв'язку з карантином, тобто максимально насичений інформаційний простір інформацією про діяльність місцевих органів влади. А чи надається фінансова підтримка з бюджету міської громади на програми, розроблені, проекти, розроблені інститутами громадського суспільства? Тобто, чи існує конкурс, чи виділяються на це кошти? Тому що ви самі сказали, що громада у нас досить активна. Громада дійсно досить активна, і коли нам вдалося впровадити
програму підтримки розвитку громадянського суспільства в місті Суми, то одним із головних завдань і наших здобутків, я вважаю, це було впровадження конкурсу проєктів саме в галузі розвитку громадянського суспільства. Такі проєкти реалізувалися і в 20-му році, в 21-му, і зараз ми провели конкурс, вже оголосили вільніше конкурс, який буде тривати в 21-му році. Тобто конкурс, який був в 19-му, проєкти реалізовувалися в 20-му, той, що зараз ми оголосили, будемо збирати і на наступний рік. Так. Я хочу нагадати, що це були дуже цікаві проєкти для усієї громади, не тільки для учасників, а для всієї громади. Скажімо, щодо конкурсу проєктів 2020 року, це була школа лідерів змін. Запропонували і виграли цю можливість отримати фінансування із міського бюджету громадська організація «Центр освіти впродовж життя». Школа лідерів змін. До речі, в зв'язку із пандемією, сума, яку було виділено з бюджету, ми коригуємо ті суми, які пропонують нам учасники. Ми потім збираємося, коригуємо, враховуючи, скажімо, ті розцінки на ті чи інші послуги, які вже нас запроваджені, які вже ми знаємо, що вони не виходять за певні межі. І тобто відбувається коригування. І, скажімо, на старті ми бачимо, що у нас виграють там, наприклад, два проекти. Потім за рахунок економії ми бачимо, що ми можемо ще дати запропонувати третьому учаснику, який там у нас вимальовується, бо нам виділяється всього 100 тисяч. І ми бачимо, якщо у нас є економія на цих двох попередніх проєктах, ми решту залишок пропонуємо, якщо учасники погоджуються, то ми робимо добру справу ще для третіх учасників, і вони також отримують фінансову допомогу із міського бюджету. От, наприклад, по школі лідерів змін була суттєва економія, планувалося 47 тисяч із міського бюджету, використано було фактично 25, бо скоригували свою роботу в умовах пандемії. Це була вже інша трішки комунікація, інші витрати. І у нас була навіть економія. Громадська освіта молоді через залучення до творчої діяльності, через створення об'єктів вуличного мистецтва. Це було створення муралу із певною категорією дітей. Діти самі пропонували бачення цього муралу, його виконання, його формат. І це була також спільна така робота і результат, який можуть бачити сумчани. Серія тренінгів «Харизматична особистість». Це я говорю про ті проекти, які були 2020 року. Серія тренінгів «Харизматична особистість. Лідерство через натхненність. ГО «Артхвиля». Також цікавий проєкт наших театралів родини Нянькіних, так, які вміють працювати, вміють шукати лідерів і виховувати особистості. Конкурс проєктів 2021 року ми вже провели, підвели підсумки. І так само нам виділялося 100 тисяч, невелика сума, але ми її розподіляли так, щоб отримати максимальний ефект від цієї суми і все-таки не забирати у громади можливість впливати на розвиток розвиток міста своїми ідеями. Серед проєктів «Руйнуємо гендерні стереотипи». Це популяризація гендерно збалансованого підходу, практику діяльності громадянського суспільства та представників місцевого самоврядування. Протидія домашньому насильству через підвищення обізнаності населення та громадських активістів, створення онлайн-платформи, ресурсний центр, марафон громадської участі. Хочу наголосити на тому, що проекти несуть освітній, тренінговий характер, просвітницький характер. Це заняття, це навчання, наука молодого покоління стати активними громадянами, активними учасниками процесів, які відбуваються в місті. Щодо нового конкурсу, який буде реалізований наступного року, ви сказали, що вже оголосили його. Як довго триватиме, хто може подати документи, чи вже, в принципі, завершений прийом? Так, користуючись нагодою, хочу сказати, що від 1 квітня, ми вже оголосили про проведення нового конкурсу, від 1 квітня і по жовтень ми приймаємо документи, по 31 жовтня приймаємо документи до участі у конкурсі. Інститут громадянського суспільства можуть подати кілька проєктів, тобто не обмежуємо ми одним проєктом від однієї громадської організації. Обмежується вартість одного проєкту 50 тисяч гривень, це ті кошти, які передбачаються отримати із міського бюджету. Хочу сказати, що основні види діяльності, які можуть бути підтримані організатором міською радою, це проведення тематичних тренінгів, як я вже сказала, проведення інформаційних кампаній, вивчення громадської думки, проведення форумів, фестивалів, проведення конкурсів, акцій, ігор, програм, виготовлення та розміщення аудіовізуальних інформаційних просвітницьких методичних матеріалів, розробка та друк методичних матеріалів, створення тематичних веб-ресурсів. Перелік доволі таки широкий, і я думаю, що ми сприяємо
вже третій рік поспіль ми сприяємо тому, щоб наша обличчя наших громадських інституцій було яскравішим, виразнішим, і щоб про ті здобутки, які вже мають наші громадські організації, знала наша громада. Конкурсна пропозиція, яку можуть подати громадські організації до конкурсу, повинна містити заявку, звичайно, заявку про участь у конкурсі, опис програми, листи підтвердження органів державної влади, органів місцевого самоврядування, тих виконавчих органів, наукових установ, програм учасників проєкту, інформація про діяльність Інституту громадянського суспільства. Зазначу, що повинен бути досвід учасників проєкту, повинен бути досвіду протягом останніх 2 років, повинні вже мати досвід співпраці із органами місцевого самоврядування або органами влади. Нагадаю, що з 1 квітня по 31 жовтня ми приймаємо документи. Можна подати документи за адресою місто Суми, Майдан Незалежності, 2, кабінет 70А, і отримати довідки за телефоном 700-627. Ми дуже чекаємо учасників, ми хочемо, щоб коло конкуренції було досить широким, яскравим. Але ми завжди маємо вибір, конкурсна комісія, ми вибираємо кращих, достойних і найцікавіші проекти. Будемо ждати учасників. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що в проєкті «Влада сумчанам» сьогодні ми спілкувалися з директоркою Департаменту комунікації та інформаційної політики Сумської міської ради Антоніною Кухан. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.